Зброя перемоги. До Дня Збройних Сил України в Кропивницькому презентували нову серію марок від Укрпошти. Церемонія відбулась в одній із військових частин Національної гвардії України. Поштовий аркуш складається із 6 марок, на яких зображені зразки вітчизняного та закордонного озброєння, яким наші військові трощать окупантів. Зокрема, байрактари, джавеліни, хаймарси, а також українські ракетні комплекси «Вільха», «Стунг-АМ» та «Нептун». Ілюстрації до марок створили художник Сергій та Олександр Харуки. Загалом в обіг на Кіровоградщину надійшли 2000 екземплярів. Придбати їх можна в усіх відділеннях Укрпошти або ж замовити онлайн на маркетплейсах. Вартість маркового аркуша з 6 марочок – 90 гривень. Однієї марки – 12 гривень. Це вартість пересилання по Україні листа до 50 грам простого. Також ця марка має благодійну складову. З маркового аркуша це 18 гривень. Ці кошти підуть на потребу Збройних сил України. На цих марках ми бачимо літопис війни, у якій за свободу України віддають своє життя її найкращі сини та доньки. Марки Укрпошти ми будемо берегти, щоб потім показувати своїм дітям та онукам як відображення героїчної боротьби, у якій кувалася наша перемога над ворогом.